Активісти «Автоєвросили» знову нагадали президенту Володимиру Зеленському про невиконану обіцянку зробити доступним розмитнення авто на євробляхах. Одна з учасниць руху на знак протесту спалила власний мікроавтобус на євро-номерах біля пункту пропуску Кучурган та записала звернення до гаранта. Ми привезли ці тачки, щоб на них їздити. Ви винудили нас отак робити з ними, тому що я, як мать двоїх дітей, не можу тепер возити в школу, в дитячий садик. 31 числа. Вы не дали нам растаможки доступные, которую вы нам всем обещали, всей Украине. Пойдите нам навстречу, услышьте нас. Мы же немного просим, мы хотим. Посмотрите на это. Это не единый случай. Нас будет много. Згодом машину загасили рятувальники. Нагадаю, однією з передвиборчих обіцянок Володимира Зеленського було зменшення вартості розмитнення авто з іноземною реєстрацією. Однак пропрезидентська більшість у Верховній Раді лише продовжила дію пільгового періоду. Але вже з 1 січня штраф за вчасно нерозмитнення авто становитиме 170 тисяч гривень.